"Народний фронт" проголосує за зняття депутатської недоторканності. Ми вважаємо, що це буде чесно перед українським народом. Утім, це зовсім не означає, що ми погоджуємося із безглуздими пустопорожніми звинуваченнями НАБУ щодо Полякова і Дейде. Більше того, фракція впевнена, що судові справи проти них – чиста профанація, очевидна, нахабна і без жодної судової перспективи. Знімаючи депутатську недоторканність з наших колег, ми не збираємось мовчати про те, що шиючи білими нитками справи проти членів нашої фракції, НАБУ вдалося до безпреділа. Так, наче НАБУ не орган правопорядку, а новоявлена кримінальна бригада з 90-х років. Перше. Перевищення повноважень. Було здійснено напад на дружину депутата Полякова. Без жодних ордерів на матір 8-місячної дитини напали у під'їзді будинку. Друге. Народного депутата підозрюють, незважаючи на те, що не зафіксовано ані вимагання, ані отримання коштів. Третє. Депутатам Дейдеєм надано всі підтвердження щодо набутого ним майна. Проте це не взято до уваги. І четверте. Вибірковість переслідування. Колега Дейдей за своїми статками – безпросвітна злидня поряд з такими єврооптимістами, власниками куплених за непідтверджені 200-метрові квартири в центрі Києва. Але цей депутат, найманець Григоришина, є другом Ситника. Тому він і далі ходитиме до парламенту, гріючи в кишені ключі від своєї корупційної квартири. Ми здивовані тим, що тут у залі сидять відверті прохіндеї, які за великі куші обслуговують Льовочкіна і Фірташів, працюючи примітивними політичними клоунами. Де справи проти таких ворюг? Народний фронт проголосує за зняття депутатської недоторканності з Дейдея Полякова, проте ми не дозволимо НАБУ і САП творити беззаконня під прикриттям боротьби з корупцією.